поляли київські студенти та гімназисти, які стали на захист незалежності своєї вітчизни. Це були молоді хлопці. Відступаючи у сутінках, студенти втратили орієнтир та вийшли просто на станцію Крути, вже зайняту більшовиками. Цей бій тривав 5 годин. За свідченням очевидців, гімназист Київської української гімназії імені Кирила Мефодіївського товариства Григорій Піпський перший почав співати «Ще не вмерла Україна». І решта студентів його спів підхопили. Особливо вразило сучасників страта та поховання 27 юнаків, які вже потрапили в полон до більшовиків після бою. На 4 дні було зупинено агресора. Цей бій не мав вирішального значення у перебізі військових дій, але у свідомості багатьох набув особливого значення завдяки героїзму та незламності духу січових стрільців. Крути, наша гордість і слава, там сокол юні у вічність пішує, на путь молодої держави піднялися вірні сини. Крутьми у нерівному бою спинили червону орду. З честю впали герої, за Україну свою жертовню поклали своє молоді життя. З приклад відваги подали, слава героїв жива. О Боже наш добрий, з високого неба, молитву сьогодні заносим до тебе, за тих, що боролись під станції Крути, за нашу державу і з ворогом лютим. Чорбитниці впали в цю зиму криваву, прийми їх до себе, прийми їх свою славу. А нам від цих 300, о Боже, благаю, любов буде вчитись до рідного краю.